Радіаційний фон у Дніпрі станом на зараз у нормі. Онлайн-карта моніторингу радіаційного стану фіксує показники до 0,13 мікрозівертів на годину. Це звичайний рівень радіації для нашого регіону. Однак, доки зберігається загроза підриву Запорізької АЕС російськими окупантами, необхідно пам'ятати правила безпеки. У разі радіаційної небезпеки лунатиме сигнал «Дзвін в набат». Сигнал радіаційної небезпеки – це дзвін у набат. Сигнал про евакуацію з міста звучить як гудок поїзда. Після таких сигналів потрібно увімкнути місцеве радіо або ж телебачення і чекати подальшої інформації.